організації лікарі та пацієнти вважають, що закон призведе лише до корупції, підвищення вартості, зниження конкуренції та до того, що важливі ліки зникнуть з полиць аптек, передає Уніан. Срібні медалі завоювали українські дівчата на чемпіонаті світу з біатлону, який триває у чеському Нове Місто, передає чемпіон. Юлія Джима, Валя та Віта Семеренко, а також Олена Пінкрушна стали призерками в естафеті 4х6. Завдяки вдалій тактиці та чудовій точності вони випередили італійок на 4,5 секунди, а поступилися збірні Норвегії на 7 секунд. Тепер наша команда у загальному заліку третя, попереду також Норвегія та Франція. Нагадаю, на цьому чемпіонаті Пінкрушна виграла весь комплекс медалей разом із золотом. Валя Семеренко завоювала срібло в індивідуальній гонці. Потужність вибуху над Уралом, який вчора спричинив метеорит, була у 20 разів більшою, ніж вибух у Хіросімі. Свої висновки опублікували спеціалісти НАСА, повідомляє Лента.ру. Вчені з'ясували, що болід важив 10 тисяч тонн перед входом в атмосферу і вибухнув на висоті близько 20 кілометрів. При цьому потужність склала близько 400 кілотонн тротилового еквіваленту. Щоправда, це трохи відрізняється від даних російських вчених. Вони вважають, що вибух стався на висоті 40 кілометрів. Також росіяни підрахували збитки, завдані навесним цілим, це близько 15 мільйонів доларів. Нагадаю, вчора вранці на Уралі впав метеорит поблизу Челябинська. У результаті потужного вибуху в небі у 300 будинках повишибало шибки, а постраждало близько 500 осіб. Ну і до інших подій. Надмірна батьківська опіка призводить до депресії та проблеми з соціальною адаптацією у дітлахів та юнаків. Американські вчені з університету Вашингтона з'ясували, що спроба максимально убезпечити свої чада від негараздів світу дає протилежний ефект. У результаті діти виростають несамостійними, схильними до депресії та пригніченості. Спеціалісти провели опитування серед юнаків 18-23 років і виявилося, що ті, кого батьки не сильно опікали, легше знаходять нову оточуючи та здебільшого задоволені життям. Тож фахівці вважають, в мірі дорослішання дитині вона має отримувати все більше свободу, простіше самостійно приймати рішення та вирішувати проблеми без нав'язливих впливу старших. На цьому з новинами поки все. Далі інформація від синоптиків. Сьогодні в Україні буде прохолодно, на більшості території хмарно з проясненнями, без опадів лише на сході та півдні, можливі невеликі опади у вигляді снігу. Температура повітря на заході сьогодні -2, -5, у Карпатах до -8. На півдні та в Криму в день від 1 морозу